придбати на цій земельній ділянці будинок 10-поверховий на 40 квартир, по самим скромним розрахункам, виходячи з того, що будинок 9 поверхів і вище має бути 12,2 метра від 12 до 12,2 на одного мешканця в квартирі, виходячи в середньої чисельності однієї сім'ї в місті Хмельницькому, то треба приблизно 1500 квадратних метрів. Тут є 600. Що роблять? Спочатку приймають рішення в березні 2013 року, дають дозвіл на будівництво 10-поверхового, 10-квартирного житлового будинку. Хоча зрозуміло, що ніхто на поверх квартири купувати не буде, бо у нас їх не купують. Це для того, щоб спочатку надати умови обмеження, а пізніше, 23.05, міняють. І тепер на 600 метрах має бути 10-поверховий, 40-квартирний будинок. Уявіть собі, як на 600 метрах помістити це все. Всі майданчики, написано там в одному місці, весь час пишуть, відбують ту саму дурницю, яку підтримує головний архітектор, що це вирішується, коли реконструйовується квартал. Але в даному випадку квартал не реконструйовується. Це точкова забудова між будинками, які знаходяться внизу на вулиці Тернопільській, поряд в зеленій зоні, поряд зі стадіоном технічного ліцею. Це один я вам такий приклад наводив. Слідуючий приклад. 2007 року у нас була в оренді земельна ділянка по вулиці Зарічанській, 14/1. Це поряд зі стадіоном політехнічного коледжу. Ця ділянка має площу всього 500 квадратних метрів. Вона надавалася для будівництва дитячого коледжу. Цей підприємець після того, як договір перший закінчився, не платив орендну плату, не було договору оренди. Комісія депутатська прийшла йому на зустріч, він зі сльозами на глазах довів, що він збудує дитяче кафе і відкриє приміщення для танцювального залу для дітей мікрорайону Прибузько-Зарічанська. Видані умови обмеження на будівництво на 500 квадратних метрах 10-поверхового 40-квартирного житлового будинку. Я думаю, що ті, хто голосують, вони ніколи би в цьому будинку не купили квартиру. Тому що жити в такому будинку неможливо. Ви багато, хто з вас живе в багатоповерхових будинках. Будинок, в якому немає де вийти дитині, де не можна поставити автомобіль для під'їзду, хоча б для того, щоб під'їхати під час перерви і поїхати назад. Він не може існувати в містах. Оця комісія посвячує технічну раду своїми протоколами, тим самим виходячи із відповідальності головного архітектора. Я думаю, що Віктор Володимирович би ніколи таких технічних умов не підписав би, якби він, як полагається по закону, їх приймав рішення одноособово, тому що за це є відповідна відповідальність, в тому числі кримінальна. Але сьогодні в нього відкладається під це діло протокол, і таких ділянок я вам можу називати більше. Це наприклад, Рибалка 39, і першотравневий провулок 10, коли площа не витримується, і вулиця Паркова 61, і вулиця Козацька 38, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, для того, щоб з'явилася персональна відповідальність посадової особи, я впевнений, що ви зараз не проголосуєте. Але я дуже хотів би, щоб ви зробили висновки правильні, за це рішення проголосували, навіть не дивлячись на те, що ви вчора домовилися за це рішення не голосувати. Так далі продовжуватися не може. Не повинен директор департаменту воювати зі своїм заступником, що в нас продовжується вже третій рік. Я це говорю на кожному кроці, а ви підтримуєте людину, яка веде до таких от суперсерйозних порушень. І для цього, і тому в нас з'являються такі умови і обмеження, які ми далі будемо обговорювати і вже обговорювали сьогодні на розі вулиць пана Самирної Залізняка, коли за рішенням містобудівної ради взамін молодіжного дитячого розважального центру з'являється торговий центр з житловим комплексом. І ще таких море рішень. І одна із них ініціатив, що сьогодні також буде розглядатися. Давайте ми зробимо положення, куди виносити містобудівні чи на виконком, чи на сесію, якщо ми ж так далеко зайдемо, дійсно. Кирима. Прошу. Дорогі депутати, я один був проти, коли на земельній комісії розглядали питання, от давайте включимо депутатів.
я був тоді проти. Тому що архітектор є голова, і війни не повинно бути. Але підтримали ми, і вона діє. Ну, але сьогодні, якщо дивитись на норм, чи можна будувати от там на тій ділянці 600 метрів, то я хочу сказати, архітектор докаже, що можна. Тому що я хочу зорієнтувати вас, не будівельників, один під'їзд, в якому проживає 36 сімей, квартир, під п'ятном цього під'їзда всього 200 метрів, а все інше 400 метрів, це можна двір, не двір. Архітектор може запропонувати, як отут, підняти на першому поверсі, не робити квартир, а зробити. Ми до норм, які диктують наші норми, повинні архітектора ставити на місце і не спонукати його. Тому не треба ви, вроді, звинувачувати архітектора і тут же оправдуєте, що на його тисне ця комісія. Я думаю, що конкретно по цьому будинку можна будувати, на 600 метрів можна побудувати, 10 кордонів. Та це ж ми говоримо, архітектор. Будувати можна, жити в ньому не можна. Тому що немає місця для обслуговування будинку. Подивіться на Ходільський під Аркою. Ні одного квадратного метра нема, так? Так теж погано. Але тут можна, і архітектор може, і проєктант може це зробити, довести, я хочу сказати. І будуть жити. Люди, які купляють квартиру, вони зразу дивляться, що він купляє, де він буде жити. Так, тож, ні, він потім до нас приходить і говорить, дайте мені майданчик такий, дайте такий, дайте такий. Прошу, то, хто сказав на мою фамілію, хотів би пояснити. По-перше, технічна рада була створена до того, як в технічну раду входили депутати. Я особисто, як підприємець, звертався, було таке, що 4 рази до технічної ради. Звертався до Луниєвського, там одному підтримку, він мені каже, що не можна, бо технічна рада не прийняла. Візьми, збери на погодження одні, другі. Я місяць ходив, збирав погодження, майже в цьому кварталі зібрав погодження, хоча вони не регламентовані були це. Справа в чому? Справа в тому, що от ми розглядаємо, що роблять депутати в технічній раді. Депутати в технічній раді зменшують цю можливість, коли йде давка на забудовників, на підприємців. І більш комплексно вивчається ситуація, коли не йде подвоєння. Спочатку вивчається на технічній раді, потім на земельній комісії. Що тут погано, що депутати кожний четвер безкоштовно, без отримання заробітної плати, приходять і засідають на технічній раді, вивчають, як іде забудова міста. Це раз. По-друге, Володимир Федорович сказав, що зараз там на 600 дали дозвіл на будівництво. Ми тільки що надали будівельному кооперативу Соборний 8 соток. Вилучили землю в західному котельні і дали 8 соток в центрі міста теж під будівництво. Кооперативу Соборне. Зараз. Так, під будівництво. Це ж місто Соборне. Це ж місто Соборне. Ви ж не розуміли, вони придбали приміщення котель, щоб вибрати смерту, і ми їм дали для приміщення котель. Я розумію ваш інтерес путінський. Я по кожному пункту відповів. Що стосується Заречанського? На Заречанському. А чому ви відповідаєте? Ви що, говорите, де ти? Ні, я справа в тому, ні, я відповідаю, тому що я вивчав ці питання. Заступник головного архітектора. Я вивчав питання по Заречанському. Є забудовник, моноліт був. І сам забудовник. Там, де буде колгосп, не буде ніякої відповідальності. Є головний архітектор, повинен нести цю відповідальність. Я не согласний сьогодні з Буханом, що будемо пхати. Ми що, Японія, що нас не треба будувати? Ви жили в такому будинку, де діти не мають. Зараз в городі не вже паркінгі, всі машини стоять під будинками. Ми пхаємо туди, бо хто-то хоче туди. Пожалуйста, вон поляю, вже пішли на теплиці туди, стройте нормальне жилье, котеджі, а не пхати, бо хто-то має за цю зацікавлення. І так, я говорю, повинні бути, навіть по комісії, колінця. Де б була така ідея переглянути комісію? Повинні робити, що земельна. Повинні бути будівельники, фахівці, а не торгаші і всі остальні. По цьому, охороні здоров'я є врачі. А так, прийдуть, звісно, рішають ці питання зараз. Врачі теж займають. А давайте наоборот, ми поїдемо з
Так. А там, де мене всі хочуть, щоб там з медом помазали. Всі комісії розглянули, всі підтримали. Є заперечення? Ставимо на голосування.